одним із засобів ефективного управління фінансовими ресурсами, бюджетними коштами, тому що бюджет це також як якесь підприємство, якраз є такий речаг, такий метод, як розміщення вільних коштів на депозиті. Відносно міста Одеси, я думаю, що ви чули в минулих роках, багато було питань відносно того, що ми розміщували кошти на депозиті. Я, як керівник фіноргану, маю свою думку відносно цього питання і вважаю, що, по-перше, у нас чітко законодавством визначені ті рамки, ті методи, якими ми можемо володіти, речаги. Є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує порядок розміщення на вкладних банківських рахунках. І в минулому році вийшла постанова Кабміна щодо розміщення коштів шляхом придбання облігацій державної позики. Тому на сьогоднішній час є альтернатива. Мої колеги, звичайно, з Асоціації міст, фінансисти з інших міст дуже занепокоєні таким станом. Саме виконавчий директор нашої асоціації міст, який був завжди присутній на засіданні Кабміна і був на вчорашньому засіданні, висказав свою думку. В деякій мірі я хочу сказати, що згідно бюджетного кодексу регламентується саме Кабінетом міністрів. Тому юридично Кабінет міністрів, мабуть, мав таке право внести на розгляд таку постанову. Постанова має короткотерміновий характер, а саме до грудня 2019 року. Як це може сказатися на бюджетах інших міст, звичайно, це додаткові кошти. Наприклад, по місту Одесі за останні 3 роки, коли ми розміщали кошти на депозитних вкладних рахунках банків, ми додатково отримали до бюджету майже 150 мільйонів гривень. В минулому році ця сума склала чуть менше 20 мільйонів, в 2017 році це понад 75 мільйонів гривень. Я думаю, що це кошти додаткові і вони вагомі навіть для нашого мільярдного бюджету міста Одеси. Відносно міста Одеси, то, на жаль, станом на сьогоднішній день ми порахували свої можливості і ми навіть не розглядали, не проводили конкурс щодо розміщення коштів, тому що залишки, які у нас на перше число, вони 44 мільйони, ми рахуємо, що ці кошти повинні нам працювати станом на сьогоднішній день. Якщо протягом 2019 року у нас з'явиться додатковий фінансовий ресурс, то в разі прийняття відповідної постанови, про яку ми ведемо мову вчора, вона розглядалася, ми будемо розміщати свої кошти шляхом придбання облігацій державної позики. І я хочу відмітити, що навіть в минулому році дохідність вкладних депозитних рахунків і дохідність облігацій державної позики, тобто державні облігації, вони значно вищі, чим проценти, відсотки, які ми отримували в банках. Навіть сьогодні, в січні місяці, вже було таке розміщення, ставка склала середня чуть більше 19%. Депозити, ті відсотки, які пропонують нам банки на депозити, то це більше 10, 12, 14%. Я думаю, що є велика різниця. Всі кошти, які надходять як плата відсотків за розміщення на депозитних рахунках, вони є надходженнями до загального фонду, тобто цільового використання їх нема, вони йдуть на поточні витрати міського бюджету. В разі необхідності ми їх можемо передавати до бюджету розвитку і використовувати на наші капітальні видатки. Я думаю, що постанова, про що йшла мова, що в минулому році ми можемо придбати облігації і короткострокові, це до 1 року. Є така ще
важливість, що якщо ми депозити розміщаємо, то ми можемо розмістити лише в межах одного бюджетного року. Якщо будемо придбавати облігації, то це може бути і на 3 роки, і на 5 років. І, звичайно, там дохідність буде вища.